Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. Безпосереднім приводом для сьогоднішньої програми стала громадська кампанія, що розгорнулась після набуття чинності змінами до порядку користування документами Національного архівного фонду, що належить державі, територіальним громадам. Цей документ, ці зміни набули чинності наприкінці липня, і буквально за кілька днів почалось обговорення у середовищі істориків, дослідників, краєзнавців, науковців. Отже, сьогодні у нашій студії директорка Державного архіву Миколаївської області Лариса Левченко. Вітаю. До речі, як щойно я дізнався, але все одно, на жаль, за браком місця в титр ця інформація не влізла, але наша гостя – доктор історичних наук за спеціальністю архівознавства і документознавства. Це багато чого варте. Євген Горборов, кандидат історичних наук, доцент, голова громадської ради при Державному архіві Миколаївської області. Вітаю. Якщо маєте запитання, побажання, телефон студії незмінний 47-74-72. Працюємо в ефірі ще приблизно 25 хвилин. Отже, чому так сталося, що з одного боку ці зміни прийняті, мабуть, що дійсно якісь причини є цьому об'єктивні, ну і така реакція дослідників, істориків? Будь ласка, по черзі. Ви знаєте, державні архіви, які є скарбниця історії нашої, на жаль, не мають таких достатньо гарної такої матеріально-технічної бази. Не те, що гарної, а, скажімо, відверто, вона слабка. І ті завдання, які стоять перед архівами сьогодні, задовольнити повністю потреби дослідників, як теперішніх, так і майбутніх, вони пов'язані з фінансуванням. Мабуть, держава знайшла один із таких шляхів, з одного боку, трішечки призупинити доступ, ну не в доступі справа, а доступ тут не скільки не порушено, оскільки дослідник міг би іншим шляхом піти і замовити копіювання документів, про яке, власне, йдеться як послугу архіву. Тут трошечки змінено лінію користування. От. Але на сьогодні дослідники, які перед цим десь близько 2 років мали дозвіл копіювати власними технічними засобами, ну, з одного боку, вони якби копіювали собі, це було швидко, да? А послуги архіву треба трошечки почекати. От, з іншого боку, ну, то що це безоплатно було. Зараз теж частина буде безоплатна, там, де документи в гарній якості. Дослідники вимагають більш швидкого доступу, більш такого, знаєте, розширеного цього користування документами. Чому копіювання, а не переписування там, де можна переписати? Да? Раніше ж всі сиділи і переписували. А це так принципово? Все одно треба, якщо документ у складному стані, все одно треба його витягати. Все рівно його треба і витягати, і копіювати. Світ змінився. Раніше ж ми з вами на коняках їздили, а тепер щось на машині їдемо. Да? Я маю на увазі, тобто, можливо, цьому, так важливо переписувати чи фотографувати, але в цьому моменті, от, а для архівістів, тут, розумієте, вони з боку як користувачі, як користування і як доступ, оця проблема перед дослідниками. І я як дослідник розумію цю проблематику, да? Тому що зараз все так ускладнилося в плані написання тих же дисертацій, монографій і так далі. А з іншого боку, архівісти. Архівіст хто є по своїй природі? Зберігач. І от дослідникам кажуть, що зберігачі не хочуть їм дати ці документи, а зберігачам здається, що це дослідники хочуть, якби там, от, використовуючи ці документи, вони їх псують якимось певним чином. Да? І це проблема стара як світ. Це не сьогодні сталося в Україні.
Якщо ми подивимося на інші країни, ви там сказали, що я доктор наук, так я вивчала історію архівної справи Сполучених Штатів Америки. І там ця проблема ще в 20-ті роки 20-го століття була. У них навіть було дві такі лінії, ну скажімо так, дві групровки такі, да? З одного історики були, у них архівістів на той час не було, а історики займалися цим. І історики поділялися на істориків-зберігачів і істориків-користувачів. Бібліотека Конгресу – це найбільше сховище? Що-що? Бібліотека Конгресу – найбільше? Ні, найбільше сховище – Національний архів Сполучених Штатів Америки. Це найбільше сховище, найпотужніше, так. Сховище з його філіалами, центрами і так далі. Ми ще повернемося обов'язково до міжнародного досвіду, але я прошу пана Євгена так само відреагувати. Чим викликана така реакція, ну і ваше ставлення до змін? По-перше, ці вже документи, вони більше, ніж півроку тому, вони вже надсилались, проєкт цих документів до архіву, так, Олександр? В минулому році. І ми обговорювали, у нас в суспільному засіданні колеги Миколаївського державного архіву і громадської ради, яка існує при архіві. До речі, от громадська рада, вона тоді і внесла певні свої пропозиції щодо покращення умов користування архівними документами з боку науковців, краєзнавців і взагалі тих людей, які вперше, може, прийдуть до архіву і цікавляться історією чи свого роду, чи свого міста, чи свого селища та інше. Ми надіслали наші пропозиції, і ми думали, що вони будуть враховані. І Лариса Леонідівна тоді повідомила, що, по-перше, вони в проєкті, який повинен бути прийнятий, вони були враховані. Але так сталося, коли вже були підписані ці всі документи, їх там взагалі ми вже не знайшли. От, вибачайте, уточнення якраз. У заяві щодо незаконного обмеження доступу до архівів, це відкрита заява, до якої можуть приєднатися всі бажаючі в інтернеті, вже принаймні понад 500 підписів. Тут саме вказано, що загалом було виявлено щонайменше 23 невідповідності нового наказу чинним законом України під час обговорень громадськістю, і пропозиції були відповідні, і так і не врахували, так? Вони не врахували. До речі, воно тільки погіршує роботу дослідників, істориків з документами безпосередньо, які знаходяться на зберіганні в архіві. А громадська рада, вона це не просто там зібрані люди, а 8 докторів наук, 6 кандидатів наук, керівники громадських організацій, знаних таких в Миколаївській області. І тому у нас була така обґрунтована і, я думаю, що зважена думка. Ну, як не прислухатися і підписати такий документ, і зараз він видав на гора, що якщо дослідник прийшов у архів, взяв справу, він попрацював, але чи не за браком часу, чи пропустив якусь там сторінку, він вже тільки повторно до цієї справи зможе повернутися тільки через 3 місяці. Так що на 3 місяці зупинити дослідження, не працювати над науковою працею чи науковою роботою, дисертацією та інше. І багато таких теж вопросів, питань, які вони були підняті, але вони не були враховані. Тобто ті, хто працювали над цими документами, складається таке враження, не всі були фахівці. Чому? Тому що інколи по окремим питанням вазок попереду коняки поставили в цих документах. І воно, на жаль, не сприяє покращенню справи архівної і користування документів, які знаходяться на зберіганні в державних архівах, а навпаки. Що далі може бути? Громадськість обурена, представники Міністерства юстиції і керівництво Державного архіву не бачать, я так зрозумів, судячи з того, як вони сьогодні виступили на прес-конференції, не бачать якихось проблем, просто пояснили свою позицію.
зі свого боку громадськість пропонує парламентські слухання, можливо, щось подібне буде і на обласному рівні. Чи варто взагалі на обласному рівні це порушувати? Можливо, рівні, я думаю, що варто порушувати. Я, як директор Державного архіву, це питання весь час. Не те, що тримаю на контролі, я просто вже в облдержадміністрації замучила всіх, мабуть, цими питаннями. Це насамперед проблема зберігання. Вона дуже гостра в Державному архіві Миколаївської області. І накопичувалося це все роками, ці проблеми. Те, що колектив міг зробити, а це за платні послуги. Ну, наприклад, якщо я вам скажу, що минулого року за зароблені оці кошти на платних послугах, ми зробили укріплення фундаменту на нашого корпусу на театральній 43 і зробили гідроізоляцію там фундаменту. І самі робили там ремонти в коридорах, кімнатах, купували стройматеріали, але не наймали. А я просто позикали з бюджету кошти, не виділяли? Бюджетні кошти на це не виділялося. От. І, але є такі, цього року ми дах на вулиці Московській 1, тому що текло все з 7-го поверху до 1-го, вже, слава Богу, зробили. От. Але є такі питання, які неможливо, дуже дороговартісні, які без допомоги з боку держави, обласного нашого керівництва, нашої громадськості, ми не можемо вирішити. Питання йде про оцифрування документів. І ви запитували до ефіру, яка моя позиція? Моя позиція в тому, щоб була створена в нашому архіві лабораторія для оцифрування документів і лабораторія реставрації, тому що та лабораторія, яка є, це неможливо забезпечити нормальну реставрацію там. І сьогодні про це йшлося там на прес-конференції, так, про реставрацію документів. А крім того, моя думка ще й інша, вона йде далі. Це консервація документів. Про це сьогодні не йшлося. Що таке консервація? Це значить створити такі умови для зберігання, це обезкислювання документів, це вкладання їх в безкислотні коробки, і це абсолютно їх, скажімо так, ну, як кажуть, консервація, да? Їх в Сполучених Штатах, до після речі, оцифрування. Да, після оцифрування документи навіть ламінують. Ну, на сьогодні вони вже прийшли до думки, що ламінація не так же. Тобто треба зупинити хімічні процеси, які відбуваються там. Угу. Тому що бумага, яка має певний рівень кислотності, а вона ще має на собі і все. От, я принесла сьогодні, так, показати чи не показати. Покажіть, це один документ, який побував у вогні, так? Ви кажете, показати таки. От я дуже обережно. Це просто неможливо от, показати такий документ, який, ну, його, знаєте, я не знаю, як його, о, дякую. Ви бачите, що тут навіть сторінки всі зліпилися. Ця справа, я не можу навіть її відкрити, хоча вона не 4 сантиметри. Да, я не можу відкрити цю справу. Ця справа побувала у вогні. От, назад повернемо її до цієї коробки. От. Реставрація і надалі консервація. А використовувати для того, щоб що користуватися, чим будемо? Користуватися цифровими копіями. За радянських часів були створені лабораторії мікрофільмування. Робилося, ну тоді робилося вибірково. І на той рівень технологій, звичайно, що ці мікрофільми і мікрофіші не такого. Їх ми використовуємо в читальних залах, читати на читальних наших апаратах. І лабораторії реставрації тоді були створені. На сьогодні, звичайно, ця техніка вся вже не є, і то старий світ, старі технології вже. Потрібні абсолютно нові, сучасні технології, а вони коштують гроші. І я це питання ставила, фінанси потрібні, да? Я це питання ставила в облдержадміністрації. Минулого року наш архів вийшов з проєктом, який ми подали на Мінрегіонбуд. Ми намагалися здобути кошти на оцифрування, на подальшу реставрацію, консервацію, пограти з Європейським Союзом, да?
Не вийшло. Хоча наш прояв ще досі там, і він ще досі може претендувати і претендує. Тобто там іде цей конкурс, так званий конкурс проєктів, які можуть реалізовуватися за кошти Європейського Союзу. Потім, вже цього року, ми брали участь у роботі таких фокус-груп в облдержадміністрації, і так ми були визнані такими, що необхідно нас включити в стратегію розвитку, соціально-економічного розвитку Миколаївської області. Але коштів знову немає. Включити то в стратегію включили, але ж потрібні кошти. Співпрацюємо з управлінням економіки, які весь час намагаються то писати до амбасадора Японії, там Японія пропонує свою допомогу, от напишемо, може вони допоможуть. Але на нашій громадській раді було піднято питання знову про програму збереження архівних фондів Миколаївської області. Зрозуміло, що Київ – то Київ, да? А ці документи – це про нас, про наших батьків і прадідів, да, і про тих, хто жив на цій землі. Тому вони для нас особливо близько до душі. Ще повернемось до того, що треба робити і що зможете зробити ви, але щоб, так би мовити, тут поставити. Добре. Можливо, крапку з комою у цій проблемі щодо цих змін. Що можна зробити, що необхідно робити, щоб якось консенсус знайти? Ну, і після обговорення ми підготували відповідне звернення і до голови Миколаївської державної адміністрації. І розраховуємо на те, що буде відповідне звернення голови Миколаївської облдержадміністрації і до Кабінету міністрів, і Міністерства юстиції, щоб вийти з цього становища, розрегулювати якось ці всі питання. І символічно і сьогодні наша з вами зустріч тут у студії приходить напередодні дня святкування Дня Незалежності нашої держави. Я вважаю, що міцні архіви – це міцна держава. Чому я так кажу? Тому що коли держава звернулася до архівів і необхідно було з підвалом підняти пласт невідомих документів з Голодомору 32-33 років, архівісти на це спромоглись, і вони зробили цей стислий термін якісно. Сьогодні завершується робота, і теж викинули з підвалу на світло багато документів стосовно революційних змагань 20-х років прошлого століття. І це все зробили архівісти, дослідники. І багато дослідників, коли ми спілкувалися, знаю, що на ту передачу, вони обов'язково сказали, що підкреслити, що вони ж це теж роблять безкоштовно. Вони працюють в архівах за те, що їм тільки кажуть два слова – щиро дякую. Але так не повинно ж продовжуватись надалі. Нам необхідно зміцнювати нашу матеріальну базу. Не буде зміцнена матеріальна база, ми втратимо ці документи. Втратимо документи, але я і боюсь цього слова зараз произнести, але може статись так, що ми можемо втратити власну історію. Ми не повинні цього допустити, тому що це буде тоді крах. Я думаю, що буде знайдений якийсь консенсус між тими працівниками відповідними, хто готував і постанову Кабінету міністрів, і постанову Міністерства юстиції, і дослідники, і історики. Вони побачать десь світло в кінці тунеля і зможуть працювати на дійсно європейському рівні з цими документами, які знаходяться на зберіганні в фондах державних архівів. І хотів би, от як в інших країнах Західної Європи, ми про це говорили, там, да, дійсно, копіювання чи сканування кожної сторінки, воно закладено в смітті, да, цих всіх архівів, скільки коштує сканування цієї сторінки. І від цього вони вже складають десь і власний бюджет, який потім ці всі архіви витрачають і на оновлення своєї матеріально-технічної бази, на придбання в архів інших стародруків чи інших документів. Так і повинно бути у нас. Але ці документи, які нам сьогодні видали наші керівники, там вже не сказано, скільки ми повинні брати за сканування
тої чи іншої сторінки. Тобто принцип викладений, але немає механізму. А механізму, щоб його запустити, так. Це машина, їй дали нам машину, а акумулятора в цій машині немає. І куди ми на неї поїдемо? Тільки треба... Ну, так можна штовхнути, завестися, якщо ще й бензину немає. Масла. Так, а ми ж не можемо штовхати вже стільки років, скільки незалежності. Стільки років незалежності нашої держави. Давай на увазі завести. Ми тільки штовхаємо цю машину. Я думаю, що тут треба політична воля, треба вирішити це все питання раз і назавжди, а далі вже підуть фахівці, працівники архівів, вони знають, як це робити свою справу. І знаю, наприклад, нашого архіву, там всі достойні, всі високого рівня фахові працівники. Вони завжди прийдуть на допомогу і дослідникам, і краєзнавцям, і взагалі всім пересічним громадянам, як нашої області, так і гостям, які приїжджають попрацювати в нашому архіві. Пане Гарисе, от вже згадували ми сьогодні зарубіжний європейський досвід. Я знаю, що ви особисто бували зі своїми колегами в інших країнах і в Європі в тому числі. І от щойно пан Євген згадав про те, що заробляють вони, можливо, я не знаю, до речі, який відсоток вони заробляють, який відсоток все ж таки дає держава. От розкажіть, як у них ця справа поставлена? Знаєте, от державне... На копіях заробити все ж таки складно, мабуть. Складно. Державний архів Великобританії, ми дивилися їхній сайт, в них вже оцифровані, очевидно, знаючи, що це така процвітаюча країна, оцифрування йде масово і планове, про те, що ми говоримо, але копії ці описання стоять на сайті, і копії ці, ну, чесно кажучи, я подумаю, замовляти мені чи ні. Це ж такі серйозні. Там це для нас серйозна ціна, для них, можливо, ні. Угу. От пан Олександр Тригуб, так, доктор історичних наук і голова нашої Миколаївської організації спілки, Національної спілки краєзнавців України, так, він нещодавно замовляв і він поділився своїм досвідом в Іспанії. Там вийшло, що копія коштувала 6 центів сторінка. От. Ну, для нас, як для це нас. Це доларах, 6 центів американських? Ну, в їхніх. Євро, да. Значить, в Америці безкоштовне. В Ізраїлі я працювала, державний архів був безкоштовне копіювання власними технічними засобами. А в архівах так званих общественних, громадських, наприклад, це належить туди Центральний сіоніський архів, там частково є та тематика, яка безкоштовна, і там, наприклад, земельні, він мені казав, проблеми, там ще щось, то за гроші. От, але те, що я працювала, то я могла безкоштовно. Архів історії єврейського народу безкоштовно, гістрадрут був безкоштовно. Тобто майже всі оці громадські, вони майже всі безкоштовні. А приватні, якщо вам відомо обсяг, скільки вони таким чином, скільки їм здається заробити? Яка, значить, вони утримуються. Проблема не в тому, звідки вони утримуються. Державний архів, наприклад, той же в Ізраїлі, має державну програму оцифрування, оце, що, ну, вони не мають там проблем, тому теж є свої проблеми теж, там немає будівлі. І в них йде мова зараз про спорудження цього державного архіву. А програма оця оцифровки – це державна програма. Вони планують, у мене була така зустріч дуже цікава з головою Державної архівної служби Ізраїлю Яковом Лозовиком. Ми мали таку бесіду цілу годину, і він демонстрував мені, як вони це роблять і який це буде в майбутньому доступ. Доступ вони планують все оцифрувати. Кажуть, ну це ж неймовірно. Він каже, ми не така велика країна. За 25 років ми плануємо оцифрувати взагалі всі документи, які є. Ну це таке, знаєте, космічне завдання, але вони мріють про це. Це поставити собі завдання. Да, і це буде безкоштовний доступ. Але там є такі архіви, які слід оплачувати. Наприклад, архів армії оборони Ізраїля, там такі умови, як зараз пропонується у нас. Дослідник не може сам копіювати, він має замовити цю послугу в архіві і сплатити за неї відповідно. От, ну, бачите, це відомчі, якби ми сказали,
це міністерство. А в Польщі як влаштовано? В Польщі є безкоштовно, є дещо там за гроші, але там є, знаєте, дуже цікава річ. Там стоять сканери в читальних залах, і дослідник може не приходити своїм власним технічним засобом, він може скористатися тими засобами, які вже пропонує, надає архів. Тобто, що це говорить, що у нас там говорили з спалахом чи без спалаха, який це буде засіб, от, чи можна ним користуватися, чи ні, чи він на чорнила впливає, да, і так далі. А там уже це говорить про те, що стоїть цей апарат, і він уже так підібраний, що він не псує документи. Ну, залишається півтори буквально хвилинки, і я хотів би хоча б трошки продемонструвати, проілюструвати, як, в принципі, ви намагались вже і намагаєтесь, скажімо так, не просто оцифровувати, а надавати вільний доступ до інформації, яку має архів. Тобто, як ви облаштували ваш сайт, попрошу показати хоча б трошки, скільки встигнемо. Так. Я так перевіряв сьогодні, там доволі багато дійсно інформації по підрозділах, і там цілі величезні монографії викладені в електронному вигляді. Ну, знаєте, там саме головне, якщо зараз це науково-довідковий апарат, так, там написано так. На екрані. Значить, науково-довідковий апарат, я спеціально просила вас показати саме це, тому що ця рубрика зроблена для того, щоб надавати інтелектуальний доступ. Що це таке? Це значить, щоб люди могли зайти на цю рубрику і знайти, що їм потрібно в архіві шукати, які справи, які документи вони будуть шукати. І там почали з того, що з путівника, Державний архів Миколаївської області, от він і перед нами тут лежав, всю цю телепередачу, в цьому путівнику перелічені всі наші фонди і надані їм невеликі характеристики. Тобто людина починає з цього путівника або зі списків фондів, які там представлені, вона вибирає, які фонди їй потрібно. Далі там вже оцифровані описи, всі дореволюційні описи і радянського періоду, 2238 фондів радянського періоду вже описи представлені. Дякую, пані Ларисовна, за час сплив. Бачите, ми поговорили, ну хоча б трошки показали вже добре. Так. Хто зацікавився, кому, для кого є така потреба, він знайде. Дуже дякую, я вам сподіваюся, що ну, не факт, що ми допоможемо вирішенню проблеми, але можливо десь якось хтось подивиться, зацікавиться і допоможе все ж таки, щоб якось цю проблему розв'язати. Дякую вам. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось.